речі, що дозволили. Ну що ж, вітаємо в інформаційному центрі «Відкритий». І зараз говоримо про дорогу на Нікополь. Почали ремонтувати останні, славнозвісні, 14 кілометрів. В наших гостях сьогодні Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області, та Віктор Романенко, активіст, голова громадської організації АМС Дніпро. Ну що ж, Олександре, вам слово. Почнемо з того, що чому не доробили тоді ці 14 кілометрів, чому довго не робили, чому там були такі великі ями і що вже зараз? Ну, по-перше, історична довідка, що таке траса Р-73? Це дорога, яка єднає місто Нікополь з дорогою Н-08, яка йде на Запоріжжя. Її загальна протяжність 56 кілометрів, 200 метрів. Це перша дорога, яку ми запланували і закінчимо ремонт в цьому році. Це дорога Дніпропетровщини, яка в цьому році повністю буде в конструктиві з дорожніми знаками і введена в експлуатацію. «Укравтодор» пішов по принципу не робити ямковий ремонт кожен рік, а вже будувати цілими дорогами. І це перша дорога, яка Дніпропетровщина отримує в цьому році в повному дорожньому конструктиві. За два роки у нас було проведено ремонт 43 кілометри доріг, дороги Р-73. 14 кілометрів теж було в минулому році проведено тендер, обрана підрядна організація українсько-польське підприємство, але, на жаль, в цьому році вони без відомих причин, незважаючи на те, що ми направляли до них звернення, вони не вийшли виконувати роботи і самовільно припинили свою діяльність. Тому ми вимушено розірвали з ними договір згідно встановлених процедур, об'явили заново тендерні процедури, і після їх проведення була обрана нова підрядна організація, це автомагістраль «Південь». З очікуваною вартістю 344 мільйона гривень вони зараз виконують роботи на цій ділянці. Ціна тендеру така ж, як і минулого тендеру з УПС, чи нижча або вища? Нижче, ніж проведених торгів. Тобто ми встановили очікувану вартість, після того, як у нас пройшли торги, у нас ціна стала 344 мільйони. Ціна у нас не підвищилась. Що цікаво, що у нас торги і процедури по розірванню, проведення торгів зайняли більше часу, ніж виконання робіт. В цьому місяці вже роботи щодо верхнього шару будуть виконані. У нас встановлений такий дорожній конструктив. Це 14 сантиметрів щебена піщаної суміші. Це, якщо так до пересічного громадянина, можна об'яснити, що це пісок, який з цементом. Це буде після того, як він в дорожньому конструктиві пробуде тривалий час, це буде вже надійно дорожнє полотно, майже бетон. Потім у нас вирівнюючий шар йде асфальтобетону, це 12 см і 5 см щебеномастичного матеріалу. Дорожній конструктив у нас залишився такий, як був до цього на інших ділянках. Загальна протяжність дороги 56 кілометрів, 200 метрів, Дніпропетровщина отримує цьому році. Я так розумію, вже почали будівництво цих 14 кілометрів дороги, так? Можна так сказати, що вже у нас проведено 60% ремонту. Тобто залишилось у нас... Ні, саме ці 14 кілометрів, які перехопила автомагістраль «Південь». Вже почали так? У нас не тільки почали, у нас вже 60% виконано. Тобто у нас фрезерований верхній шар асфальтобетону, у нас вже укладений основа, щебенопіщана суміш, і вже йде укладання асфальтобетонної суміш. До зими встигнемо? В цьому місяці встигнемо добудувати цю дорогу. Тобто в цьому місяці ми вже звітуємо, що ця дорога буде повністю закінчена і всі 56 кілометрів, 200 метрів Дніпропетровської дороги Р-73 буде закінчено. І ми знімемо питання щодо такого бездоріжжя на цій ділянці. Я думаю, для журналістів презентуєте закінчення Р-73. Бо це приклад тоді, коли ми пішли на шляху за качеством. Тобто, ну, у нас було неякісне виконання дорожніх робіт з боку компанії «Українське-польське підприємство». У нас було чисельне звернення і громадськості щодо неякісних проведених робіт. Ми на це звертали увагу. І навіть деякі ділянки, у нас 500 метрів, ми заставили підрядну організацію вифрезерувати. От. Тому компанія, українська-польська компанія, вже не може
не має права прийняти участь у змаганнях у системі ProZorro. Вони це право програли. От, власне, ви заговорили так за громадськість. У нас тут є активний представник громадськості. Вікторе, вам слово. Ми знаємо, що у вас був такий гучний скандал з компанією УПС, адже ви ретельно слідкували за те, як вони будують дороги, і саме Р-73. Що знаєте про їх репутацію і з чим пов'язуєте їх зникнення, куди вони зараз зникли, і чому ж вони кинули недороблену роботу? Дякую за запитання. Анічка, дивіться, якщо нас не задовільняє якісь надання послуг якоїсь організації, ми з вами, як пересічні мешканці, відмовляємось від цієї організації. Тобто, зрозуміло, якщо вони роблять неякісно, якщо вони гонять брак, якщо вони просто бракороби, то ми відмовляємося. Так сталося і з цією компанією. У 18-му році, хотілося б згадати, коли пройшов перший тендер, коли вони зайшли і зробили там перші 2 кілометри, прямо ми з вами там були від самого Нікополя, від розв'язки. Ми були на їх стороні, ми так всі радувалися, і нікопольчани, і марганчани приїхали, що громадськість, нарешті ця дорога так довго трималась, і нарешті вона почала ремонтуватися. Ну, їхати по ній вже взагалі не було, люди їхали або через Запоріжжя, або навіть через Кривий Ріг. Така була ситуація. Але коли ми приїхали в 2020 році на цю ділянку, через півтора роки, то ми вже побачили і висунули свої претензії щодо якості цієї дороги. Ми зрозуміли, що там не буде якості. Тоді був головою «Укравтодор» сьогоднішній міністр Кубраков Олександр Миколаївич. Добре, що відреагував, нікого не піарячи, об'єктивно. Зразу прийшла необхідний папірець, так називаю, який примусив компанію переробити. Ділянки, які були зроблені в 18-му, частково 19-му році, було перероблено за власний кошт цією компанією. І коли вони прийшли на решта, скажімо так, грубо 40 кілометрів, щоб їх зробити в 20-му році, то ми, перш за все, ми поїхали вже на початку березня подивитися, що робить ця компанія і як робить. Нічого не очікувано, все було зрозуміло, традиційно, порушення температурні, порушення 2-3 градуса, нагадаю, що навесні менше 5 за плюсом не можна починати працювати з асфальтом. Вони це робили, не дотримувались ніяких технологій. Більш того, ви кажете, скандал. Це не скандал, це вже бійка, коли до нашого активіста Віктора Миколаївича Каракуся підходить некий кот, начальник ділянки УПС, і каже, що пішов на або я тебе зараз кину під каток, то це вже не скандал. А коли ми всі бачили цей момент біля Нікополя на розв'язці з Н-23, коли вже Тарас Палій не витримав в нього нерви, і він кинувся до бійки, на бійку з нашою організацією, тому що ми прийшли з приспособою, яка точно вимірює температуру асфальту, нагадаю, що вона має бути не менше 145, а ми, на жаль, на той момент ледь 105 там, чи 106 не могли знайти. І він побачив, що ми це фіксуємо, знімаємо, і про це буде відомо. Тим більше, що за 50 метрів стояв начальник служби автомобільних доріг на той час Чумаченко, не завидую киянам, і стояв безпосередньо голова обласної адміністрації. І він це все бачить, він бачить, що ми фіксуємо, він знає, що тут брак, ну, на жаль, реакції ніякої. Оце такі, Анічка, скандали. Це не скандали, це вже дійшло до того, що от як ваших колег-журналістів в банку зустріли, отак само нас зустрічала УПС, коли ми приїжджали на безпосередньо на об'єкт подивитися. А от якщо говорити про нового підрядника автомагістралі, яка в них репутація і чи будете їх перевіряти? Чи вже може перевіряли, чи будете перевіряти? Анічка, обов'язково. Немає авторитетів серед підрядників. Немає. Нещодавно ми поїхали, перевірили турецьку компанію «Онур», яка в нас біля Кривого Рогу намагається демонструвати якусь діяльність. Ми ще раз поїдемо, перевіримо. Тобто ми поїдемо і автомагістраль «Південь» перевіримо. Якщо ми подивимося на
на нашому YouTube-каналі МС Дніпро, ви побачите, що компанія «Автомагістраль Південь», слабка її сторона – це аварійний ямковий ремонт. Ямковий ремонт, там була фіксація Н-31, там було все керівництво, ми робили експертизу, і ми доказали, що вони роблять неякісно. І ми відправляли машини з холодним асфальтом, і ми заставляли переробляти вже зроблений ямковий ремонт, і замість там, я не знаю, 200-300-500 метрів квадратних на день, вони навіть не могли зробити 70, тому що активісти і наша громадська організація безпосередньо присутня була на той момент і сказала, що ми не можете працювати з такою температурою асфальту, тому що через тиждень ми приїдемо, і тут же нічого не буде. Насправді так і сталося. Якщо ви зараз поїдете, я не пам'ятаю, який там кілометр, 38 чи 36 на Н-31, то те, що вони робили, зараз вже фурами повидавлювали. Але фури – це трансбезпека, це інша тема. Якщо буде у вас бажання і можливість, ми обов'язково з вами поговоримо. До речі, щодо нової дороги Р-73 і щодо руху там перевантаженого транспорту. Ми з вами були буквально місяця півтора назад туди і з знімальною групою, ви безпосередньо, і ми фіксували, які там вбивці, просто не побоюсь цього слова, вбивці доріг рухаються цією але дорогою. Але ж то так, то тема в нас обов'язково буде трохи інша. Ми сподіваємося, що все ж скоро побачимо повну так вже дорогу на Нікополь, але це не єдина така стратегічно важлива дорога в нашій області, яка потребує ремонту, яка вже майже відремонтована, вибачайте. Олександре, давайте все ж загально так щодо дорог у Дніпропетровській області. Ми знаємо, що на цей рік поставлена рекордна кількість кілометрів. Нагадайте, скільки це кілометрів і скільки відсотків вже зроблено? Отримала найамбітне завдання – 387 кілометрів доріг відремонтувати. Це різні рівні ремонту, тобто це і поточний ремонт, поточно-середній, це і капітальний ремонт, і реконструкція, і нове будівництво. Стосовно нового будівництва, це у нас південний обхід міста Дніпра, 7 кілометрів, 100 метрів, які ще додатково можна анонсувати, що Дніпропетровщина отримає в цьому році. Тобто довгоочікуваний об'єкт, 11 років будівництва, в цьому році буде закінчено. Це об'їзна дорога, яку всі чекають. Так, так. Це Н-31, ну, на жаль, там ми не встигаємо в цьому році, дуже такий складний проєкт, це дорога на Київ, там 28 кілометрів, у нас роботи тривають. Це дорога буде закінчена в наступному році. Щодо виконання, у нас на сьогодні 175% перевиконання плану. Тобто було поставлено завдання 387 кілометрів, зараз у нас оперативне виконання 175%. Велику увагу ми приділяємо територіальним дорогам. У нас взагалі на балансі 2827 кілометрів доріг. Із них тільки територіальних 1716 кілометрів. І на сьогодні ми пішли далі. Тобто взагалі за 30 років у нас ремонту ці дороги не отримували. Територіальні дороги, вони, знаєте, невеликі міста. Вони єднають дороги міжнародні, національні між собою, ну вони дуже важливі. Наступний рік ми плануємо провести ремонт, закінчити ремонт всіх доріг МНР, тобто міжнародні, національні, регіональні дороги. І переходимо до територіальних, тому цьому році це місцеві, вже, так? Але, чи місцеві, ну, місцеві це наступний? Інша категорія доріг, вона у нас на балансі не знаходиться, у нас балансі територіальні дороги, територіальні. Це, які єднають невеличкі міста. І в цьому році ми велику увагу приділяємо саме цим дорогам. В наступному році у нас ще додатково буде, тобто ще більше буде плани. Ну, плануємо, що Дніпропетровщина нарешті скаже, що бездоріжжя ми вже ліквідували. Можливо, відомо про якісь плани на наступний рік, окрім цих амбітних? Більш того, це вже не амбітні плани, це ми провели торги на територіальні дороги, на наступні дороги провели торги. Ми додатково анонсуємо, які дороги у нас будуть в ремонті. Ну, ми вже пройшли етапи проєктування, експертизи і навіть провели торги на підрядну організацію. Це дуже суттєво економить час. Якщо раніше, після того, як виходила постанова Кабінету міністрів, яку включали проведення ремонту, перелік,
Після того тільки проводилися процедури. Зараз ми проводимо процедури ще в цьому році на ті дороги, які будемо ремонтувати в наступному році. Це дуже набагато так швидше відбувається. Це економить час. Тільки в нас наступають сприятливі погодні умови, а десь у нас приблизно будівельний сезон розпочинається у квітні місяці. Ми розпочинаємо відразу будівництво. А от з чим складно, що маю на увазі, так пан Віктор розповідав про те, що доводиться перероблювати брак. От наразі стикаєтеся з такими компаніями, підрядниками зі всієї області? Кого треба примушувати перероблювати? Щодо приймання якості робіт, у нас працює куратори на дорогах, у нас працює лабораторія, і кожен етап робіт він перевіряється. Після того, як у нас є позитивне заключення лабораторії, після того тільки ми приймаємо роботи. Ну, можна сказати, не брак, але ж деякі недоліки є в роботі. Але це не суттєво. Коли йде робота, ну, хто має так відношення до будівництва, він підтвердить, що при будівництві деякі етапи робіт все рівно треба контролювати. Ну, навіть якщо ти там ремонт квартири робиш, да? Довіряй, тому... але перевіряй. Так, у нас кожен етап робіт перевіряється. І якщо є якісь недоліки, ці роботи не оплачуються. Дякую, у нас чудово встановлена гарантія на кожний шар покриття. От, Віктор, до вас останнє питання, якщо можна коротко, бо час закінчується. Скажіть, будь ласка, от якщо порівняти ці 5 років, минулі 5 років, дороги Дніпропетровщини будуються? Краще стало? Дуже коротке питання. За ці 2 роки на Дніпропетровщині буде зроблено, я вам точно скажу, десь 20% державних доріг. Це так, хай буде 15, але вони будуть зроблені. Дуже, дуже цікава ситуація взагалі в області складається по контролю громадськості. От МС Дніпро, наша організація, майже в кожному місті великому, там Павлоград, Кривий Ріг і так далі, має своїх активістів, своїх представників. Ми виїжджаємо, ми нікому не говоримо, що ми поїхали, ми перевіряємо. Одне те, що пан Олександр, да, разом ми відпрацьовуємо, одне те, що зникла робота в дощ, це вже велика заслуга сьогоднішньої, да, співпраці громадськості. І тому, якщо нас чують, ми йдемо. Якщо від нас відвертається Чумаченка і компанія, ми не йдемо, ми робимо свою справу. Але краще, щоб чули, ми ж робимо одну справу. Ми всі платники податків, фінансуємо ремонт дороги, і тому нам вигідно, щоб вона трималась якнайдовше. Будемо контролювати, ще раз кажу, авторитетів немає. Порушник, будемо про це говорити, будемо писати і будемо говорити про те, що бракороб Олександр Анатолійович, подивіться на нього наступний рік щодо участі цієї кампанії, якщо є якісь заходи вплинути. Це отака от ситуація. Дякую. Віктор, я вам дуже дякую, що звітали гостю. Олександро, вам теж дякую. У нас в гостях були Віктор Романенко, голова громадської організації МС Дніпро, та Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про дорогу на Нікополь. Нагадаємо, ремонтують і вже обіцяють, що незабаром будуть відремонтовані останні 14 кілометрів у Дніпропетровській області. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.